Уху, яка краса! Домашній сир, полуничка, вершки, згущене молоко і м'ята. Можна зробити чудовий десерт. Це нам не потрібне. І як я люблю солоденьке. Отож, приступаємо. Спочатку готуємо ніжний, смачний сирковий крем. До сиру додаємо вершки і згущене молоко. Ретельно збиваємо блендером. Пам'ятаєте? Не використовуйте електроприлади без дозволу дорослих. Полунички розрізаємо навпіл. У скляну посудину шарами викладаємо крем, полуничку, крем, полуничку. Так, ще одну ложечку. Для повної смакоти ще одну. О, годиться. Тепер полуничку. Оп, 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 оп. Та-дам! Знову шар крему. І знову гарно викладаємо полуничку. Полуничку викладаємо від душі, від серця, багато. Все, що маємо на столі. Зверху прикрашаємо листочками м'яти. В іншій посудині розминаємо полуницю. Але пам'ятайте, не використовуйте електроприлади без допомоги дорослих. Отак, залишаючи кусочки полунички для нашого десерту. У скляну посудину шарами викладаємо сирковий крем і полуничку. Тепер полуничку. Тепер знову сирковий крем. Знову полуничку. Зверху прикрашаємо листочками м'яти. Ось так. Останній штрих. А тепер найцікавіше. Дегустація. Полунично-феєричний, найсмачніший десерт. Смачно. Смакота. Ви теж можете переконатися у цьому, коли приготуєте такий смачний, корисний десерт. Полунично-феєричний десерт. Ви теж можете переконатися. Тече десерт. Корисний десерт. Це нам не потрібне. Пам'ятаєте? Не використовуйте електроприлади без дозволу дорослих. Годиться. Красота. Юби-юби. Особливо після 18-ї.